Дерев'яна Свято-Миколаївська церква 15 століття у селі Колодне на Тячівщині вважається однією з найстаріших в Україні, бо служіння тут проводять лише раз у році. За даними дослідників, дерев'яну церкву у Колодному збудували у 1470 році. До слова, без жодного цвяха. Давня святиня належить до кращих зразків мароморозької готики і є пам'яткою архітектури національного значення. За однією з версій, церква первісно була розташована в іншій місцині – урочищі Одарів, де за переказами колись був монастир. Під час татарських набігів ченці були змушені залишити обитель, але храм вирішили врятувати. І ту церкву по колодах раніше, такі річки раніше не так, як зараз протікають, були більше. І по колодах її сюди, вже тут згодом було вже село, як заселилося, і тут її якби заново не відбудували, а якби перемістили. За традицією, раз на рік біля храму проводять молебень. Це відбувається 22 травня на честь перенесення мощей святителя Миколая з мір Лікійських до міста Бар в Італії наприкінці 11 століття. Цей рік не став винятком, і в суботу на подвір'ї давньої церкви зібралися прихожани, щоб віддати шану покровителю храму, святому Миколаю Чудотворцю, та згадати предків, які будували дивохрам і молились в ньому. Це наша святиня, до якої ми приходимо в цей день, тому що кожен храм має свій день. Цей храм посвячений в честь святителя Миколая, принесення мощей 22 травня, сьогоднішній день. І тому наші прихожани за нього не забувають, приходимо для того, щоб совершити молитву, згадати тих людей, які тут колись ходили, молилися. Місцеві вважають своїм обов'язком зберегти старовинну споруду для нащадків. Для цього використовують різні можливості. У 2007 році завдяки гранту американського посольства було відреставровано покриття, тобто леміш, поміняли леміш на церкві, і ми трошки якось зберегли більш-менш, що вже перестало протікати покриття і не так замокали стіни. Нещодавно за сприяння обласної влади в художньому музеї імені Бокшая в Ужгороді вдалося віднайти іконостас церкви, який, за чутками, був вивезений з України. Його пообіцяли повернути громаді, коли у храмі зроблять ремонт і встановлять сигналізацію. Вже розробляється проєктно-кошторисна документація. На даний час іде робота над цим, бо буде проводитися капітальний ремонт, буде проведена сигналізація, буде відповідальна людина, яка буде над цим займатися. Ну і взагалі йде мова, вже прийнято рішення Угляньської сільської ради про створення музею церкви. В Колодному сподіваються, це дозволить привернути увагу з боку держави до охорони унікальної автентичної споруди, а також зацікавити більше туристів.